повинні приступати через свої амбіції і намагатися знайти спільну мову. Це дуже важливо на сьогоднішній момент взагалі у нас в країні. Ну, а тепер уявіть собі, що як мені реагувати на те, що починають це те, що наболівше. І півтора роки тому, коли ставив Мазепу, у нас були проблеми з просвітою. Там люди, правда, дуже підписувалися під тим, що вони писали, і намагалися заборонити цю виставу «Остання любов гетьмана». І знову ж буквально там позавчора виникла стаття, що вони знову хочуть це робити. Але гірше з того, що коли я приступив до майстра Маргарити, і ми почали вже виходити на сцену, до управління культури Полтави з припискою, що це копії листів направлені в Міністерство культури і в пресу, прийшов донос. Повірте, не лист, а донос, тому що якщо людина не підписується, то там підпис «З повагою В.А.». Це донос про те, що людина ходила біля театру, чула, що там співаються російські пісні, і хоче, чого знову запросили Павлюка, що це проблема, зверніть на це увагу, приїдьте на репетицію і вплиньте на те, що відбувається. Тобто, ви знаєте, я ставлю виставу про те, що влада змушує людей робити такі дурниці і стукати на свого сусіда, і нібито епоха, ми нібито у нас декомунізація, нібито все ж повинно... Це було... слова. Все славно. Тому сама ідея була вистави, фундамент, не фундамент, а постамент, сама ідея першої декорації, яку ми вигадали, це був постамент центральний і безліч зіпсованих пам'ятників, починаючи від Калігули, Наполеона, Сталіна. Тобто, це була ідея, да, все, от постамент остається, чи фундамент? Почистили історію, грубо говоря. Фундамент стоїть, а кладбище цих пам'ятників. На жаль, для театру це було б дуже затратно і дуже багато була загромаджена сцена. Ідею я залишив. Голови одрубуються, час іде і нічого не змінюється. Влада міняється, але... методи, методи не змінюються. На місцях залишаються ті самі люди. І це буде, на жаль, і корупцію, я впевнений в цьому, на жаль, як би це не звучало, ніхто не переможе. Тому що кожна людина хоче, щоб гарно було їй. Лічного благосостояння. Лічного благосостояння. І десь будуть розказувати, будуть появитися, кожному року буде більше, менше псевдопатріотів. Будемо бити шибки, валяти пам'ятники. Але поки люди не зміняться внутрішньо, нічого не поміняється. Була влада одна, прийшла інша, прийшла третя. Забувають завжди про людей. Дуже гарно є така цитата. Революцію вигадують романтики, реалізують фанати, а користуються негідники. Так воно було, є і буде. Цих революцій було з часу народження людей. І постійно, не завжди є. І оцей момент, він жахає, тому що ми не вчимося на помилках інших і повторюємо ті самі помилки, і наступаємо на ті самі граблі. І все це приводить до одного, до ненависті. Колосальної ненависті між людьми, між сусідами, між народами. Слава Богу, що в нас немає проблем з інопланетянами, тому що і так. Але поки. Да, поки. Але дивимося фантастичні романи, да, там читаємо, дивимося скоро фільми. Да. Ну що, давайте будемо закінчувати. Да, що на сумна така. З вами дуже довго можна і інтересно розговорити. Приємно було познайомитися. Давай, подожди, останній вопрос, щоб була положительна хороша нотка. А самий любимий спектакль, от який ви поставили, хороший, от ви довольні своєю роботою, постановки. Є ли такий? Немає. Так, кажеш, що це таке? Значить, він буде. Дай Бог, щоб він був, тому що я повторюся, я намагаюся вдосконалюватися, це дуже важко. На жаль, я вже казав, я відчуваю себе інколи не дуже недолугим, малоосвіченим, і це є моєю проблемою. Я думаю, ваша робота – це не зритель. Он всегда поднимался. Ну, це позитив. Да. То есть смотрите на зрителя. Мы со Светой здесь. И мы действительно поклонники вашей работы, вашего творчества. Это вся моя семья. Этому подтверждает, все будут голосовать всегда за. Чекаем вас на премьере. Обязательно. 25 числа, да, 25-го, 26-го. 26-го, да. Премьеры будут. После этого, я думаю, там дальнейшее тоже будет показывать мастер Маргариташ. Приходите. Правда, там, по-моему, насколько я слышала, билетов уже нету. Все разобрали. Ну, тут я никого не, я не знаю. Але да. Дуже радий, що білетів немає. Значить, це, ну, я надіюсь, що все-таки не будуть цінити, подобається, не подобається, а зрозуміють, що я хотів донести. Посмотрят театр. Да. Искусство. Пожелание полтавчанам.
ходіть до театру. Справді, театр – це щось інше. Кіно, телебачення, воно має бути і воно існує. Театр – це живе мистецтво, яке відбувається тут і тепер, і ви від хороших акторів отримаєте хороші позитивні емоції. Або задумайтесь про своє існування на цій планеті. Дякую. Все буде добре. Доброго утра всім. Всім доброго утра, удачного дня. Не забуваємо, йдемо в театр. Формат у вас...